максимально багато усвідомлень. Потужна робота з фінансами, з реалізацією вашою як жінки, тобто по жіночому типу. Бо насправді наш світ, соціальний світ, весь це чоловіча енергетика, чоловічий тип. І жінка від цього страждає, тому що вона, не знаючи як по-іншому, йде сюди, в цю соціалізацію і грає роль такого собі сильного чоловіка. І каже потім: я втомилась бути сильною жінкою. Ні, ви втомились грати роль сильного чоловіка, будучи жінкою.